Всім привіт! Ви дивитесь будні Смазчика. Сьогодні у нас в гостях Олександр Беніцький. Саша, окрім всіх своїх титулів і регалій, ще діючий ківгрейдер. І ми хочемо затронути дуже цікаву тему – це капінг по листам. У нас є два зразки листів, один спрощений, для тих, хто тільки починає, так? І другий вже професійний скашений бланк. І у нас є два зразки кави, це дві Ефіопії, одна натуральної обробки, друга митої обробки. Це просто два зразки кави. Ми хочемо на прикладі не тільки теоретично тикати пальцями, що сюди постав, а насправді вживу показати, як проходить капінг по листам і подивитися, чи відповідають оцінки на упаковці кави. Саш, скажи, для чого взагалі оця бюрократія, оці листи? Достатньо ж просто прокапати і сказати, вкусно чи не, смачно чи не смачно. Для чого це все? Кому потрібно це? Це обсмажчикам, це людям, які займаються закупівлею зеленого зерна, чи баріста? Знати про це, я вважаю, потрібно абсолютно кожному, хто п'є каву. Хто п'є спешалті каву, тому що це лист стосується саме спешалті кави. Розбиратися, вміти оцінювати потрібно абсолютно всім, хто працює з кавою, від баріста до обсмажчика, тому що ось цей лист це критерії оцінки спешалті кави. Це стандарти якості спешалті кави. Відповідно, кожен, хто працює зі спешалті кавою, має знати ці стандарти і орієнтуватися на них, тому що вони єдині для всієї спешалті кави у всьому світі і для кожного баріста. Якщо всі це будуть знати, то звісно, що кожен баріста між собою буде розмовляти однією мовою, зрозумілою один одному. Це оцінка якості зеленої кави, яку посмажили, чи якості обсмажки якогось певного виробника? Ні, це оцінка якості кави, смаженої кави, яка попередньо пройшла оцінку якості зеленого зерна, тобто дефектологію на наявність дефектів, і обсмаженої потім візуально. Ми знаємо, що у наших постачальників попередньо часто буває, що попередньо вже стоїть оцінка, бо у деяких постачальників є свої ківгрейдери, які здатні оцінити цю каву. Якщо у обсмажчика на упаковці стоїть оцінка, і вона може дещо не співпадати, чи має право на життя така ситуація? Це дуже часто, в принципі, буває, коли оцінка може не співпадати. Насправді, перший момент – це те, що оцінка, яка виставляється за каву, це оцінка зараз, ось в цей конкретний момент. Що далі буде відбуватися з цим зерном, може абсолютно сильно вплинути на цю оцінку. Наприклад, ківгрейдер оцінив зелену каву, виставив їй бал, далі вона потрапила до обсмажчика, і обсмажчик її якось посмажив. Або зелене зерно неправильно зберігає. Або зелене зерно неправильно зберігалося. Кави і рік мусолити в себе на Так, прийшов час, вона вже не свіжа, відповідно, ця оцінка може просідати. Буває таке, що, наприклад, оцінка може і підніматися. Це також дуже інколи трапляється. Особливо, коли ти береш зразки. Молодець. Особливо, коли ти молодець і гарно смажиш. Насправді це питання не завжди обсмажки. Це питання самої якості кави. Тому що буває просто, коли постачальники зеленої кави, вони її каплять там на фермі, коли вона свіжа, потім коли відправляють, коли отримують, але все рівно кава – це живий продукт, так? І відповідно певний час проходить для того, щоб всі метаболічні процеси всередині зерна заспокоїлись, і вона стала стабільною. Відповідно, тоді може відбутися так, що смак трошки навіть стане кращим. Якісь з показників, це не обов'язково. Це не означає, що, наприклад, через півроку у вашій каві з'явиться манго або полуниця всередині. Якої раніше не було. Якої раніше не було. Дозріло. Це означає, що, можливо, якість кислотності стане краще, або тіло стане більш якісним. Саш, скажи ще таке питання. Дивися, на упаковці оцінка є.
Так. На упаковці оцінка є. Ну, я не буду питати, як до цього відносишся, бачу нормально. Мені просто цікава твоя думка, бо це дуже таке спірне питання серед колегів. Одні кажуть, що ви порушуєте якісь канони там, цієї спешалті всієї індустрії, бо це неправильно ставити оцінку на вашу обсмажку, бо ти сам кажеш, що кава може змінюватись, може там із обсмажки до обсмажки, і з часом, в принципі, навіть зберігання зеленого зерна в якості падати, а наклейки вже замовлені, і просто там печатається. Цікава твоя думка, що ти туди закладуєш і взагалі як ти до цього ставишся? Ну, я, в принципі, ставлюсь нормально. Для мене це зрозуміла інформація. Споживач, який бере пачку з цифрами 87 або 89, він взагалі, я впевнений, не розуміє, про що йде справа. Це там рік народження осмажчика або що це таке. Цікавий такий одразу момент, що якщо рік народження обсмажчика, то чомусь кава від молодих обсмажчиків найсмачніша. А оцей, що старий був, ще 80-х років, ну якось так собі смажить. А отой пацан, отак от. Молодий, ну так, розвивається. Отже, для мене ця інформація зрозуміла. Відповідно, якщо я обираю каву, в принципі, там на поличці або в прайсі, звісно, що я орієнтуюся на бали. Тому що для Це мене орієнтир. Так, бали це відповідно для мене дорівнює якість. Я одразу розумію, яка якість цієї кави може бути. Звісно, що допускається навіть на сертифікаціях ківгрейдерів, допускається певна похибка в балах. Там діапазон має бути не більше, ніж 2 бали в групі. Тобто ми можемо з тобою оцінити на 2 бали по-різному, і це буде коректно, ми обидва пройдемо далі до наступного екзамену. Але є певна похибка, це потрібно розуміти. Я знову ж таки також розумію, що якщо я беру каву 88, я розумію, що вона може бути там, в діапазоні 2 балів 87-89. Ось так. Питання в тому, чи розуміють всі осмажчики, що означають ці бали, це вже там інше питання. Дехто просто може перемальовувати інформацію, яку надає постачальник зеленого зерна. Але знову ж таки, це також, на жаль, не завжди коректна інформація. Тому це тут 2 сторони медалі. Це може бути і об'єктивно, і суб'єктивно. В принципі, це орієнтир якості сировини, з якою працював даний обсмажчик. Так, і якщо ти мінімум. з цим обсмажчиком працюєш і, в принципі, тебе влаштовує його підхід його обсмажки, то ти вже маєш багато інформації про цю каву. Тобто знаєш, що ця кава, як мінімум, була якісною на стадії зеленки, і обсмажчик молодий, нормальний, класно смажить, тому можна купувати. Хорошо, дивись, у нас є 2 листи. Один спрощений, один прям жесть якась тут. Розкажи, для чого спрощений, коли ним краще користуватися, в яких випадках і в яких випадках кому потрібно оці? Так, ось це у нас спрощений лист, а це у нас лист. Причому тут лист, я бачу, зразу розрахований на 3 зразки 3 різної кави, так? Чи це на 3 чашки одної кави? Ні, це на 3 зразки. Це 3 зразки. Насправді це можна там погратися, зменшити. А якщо на столі стоїть 5 чашок, то у нас буде 5 чашок однієї кави, ти виставляєш якусь оціночку там по ароматиці, в середньому з 5 чашок? Так. Це з 5 чашок, навіть з найкращої чашки. З найкращої чашки. Отже, спрощений протокол. Чим відрізняється від стандартного? Тим, що тут немає шкали, ні горизонтальної, ні вертикальної, для того, щоб виставляти оцінки. Цей лист дуже класно підійде для тих, хто починає свій шлях кавовий, в принципі. І для тих, хто хоче навчитися коректно оцінювати каву за балами. Чому? Тому що, як оцінюють каву ківгрейдери? Ми не беремо просто там і одразу починаємо писати бали, там аромат 8, букет 8,5 і так далі. Ні. Ми спочатку пишемо опис кожного критерія, абсолютно кожного. І для цього вам якраз знадобиться ось цей спрощений протокол. І потім наш опис ми співставляємо з
оцінкою, яка відповідає цьому опису. Тому спочатку має бути опис, і тільки потім вже оцінка. Кожний критерій він описується на якомусь певному етапу, на певній хвилині остигання кави. Правильно? Так, є певна послідовність. Насправді, як я вчу на курсах в нашій школі по сенсориці, особливо тих людей, котрі не мають ніякого досвіду роботи з кавою, для них ось цей лист – це просто якась там вища математика, так. Незрозуміло, але я одразу говорю, не лякайтеся. Насправді все дуже просто. Аромат оцінюється до моменту, коли ми куштуємо каву. Да? Тобто спочатку першим оцінюється аромат, потім кава заварюється, ми приступаємо до оцінки смаку. І в першу чергу потрібно розділити просто кроки і оцінку категорій. Спочатку оцінюється букет і післясмак. Ось ти першим, коли починаєш дегустувати, тобі не потрібно взагалі думати ні про що інше, окрім двох критеріїв. Це букет, що ми відчуваємо, які ноти, дескриптори відчуваємо в цій каві. І що у нас там відбувається у післясмаку. І отак всі зразки ми проходимо, і кожен зразок оцінюємо тільки букет і післясмак. Далі, друге коло, ми оцінюємо кислотність. Третє коло, ми оцінюємо тіло. Коли ти оцінюєш один критерій за підхід, це насправді дуже просто. Тобі не потрібно думати, що тобі зараз треба 10 критеріїв за один раз виставити. Далі виставляється оцінка за баланс. Вона вже формується, коли ти скуштував каву на різних температурах, і в тебе є розуміння ось цих попередніх критеріїв. І тут, я дивлюся, є така шпаргалочка про те, що яка тут, оцінка. звісно, є нюанс. Тут, наприклад, оцінка 6 балів характеризується як добре. Але якщо кава отримує 6 балів за всі категорії, то вона не потрапить в категорію спешалті, вона не зможе набрати 80 балів. То кава добра, але... Навіть якщо кава отримує по 7 балів, це дуже добре. Вона все рівно отримує... Тобто я розумію, щоб нормально і правильно виставляти оцінки, потрібно для початку відкалібруватися, від чогось, щоб знати, від чого, що таке добре. Знаєш, для кожного ж добре різне може бути. Звісно. Тому потрібно обов'язково відкалібруватися. Де можна навчитися правильно, якщо не стоїть задача прямо стати Q-грейдером, а просто для себе, для власного виробництва навчитися. Хвилинка реклами. Звісно, так як ми говоримо про стандарти СКА, то найкраще про стандарти СКА можна навчитися на курсах за програмою Coffee Skills Program, які проходять в нашій школі Custom Coffee School. Там є окремий курс сенсорики. Цей напрямок складається з 3 рівнів складності. Це Foundation, Intermediate, Professional. На кожному з рівнів ти поетапно отримуєш інформацію і калібруєшся. Sensory Foundation – це найкращий початок для того, щоб познайомитися з цим листом і відкалібруватися з Q-грейдером. Там, реклама закінчилася. Скажи, спрощений лист, чи достатньо його для того, щоб користуватися на обсмажці, щоб контролювати якість свого продукту? Чи потрібно все ж таки потім перейти на нормальний, правильний лист? Ні, цього буде достатньо, тому що, знову ж таки, якщо ми порівнюємо навіть 2 батчі, в спрощеному листі ми записуємо опис кожної характеристики. І якщо якась характеристика буде відрізнятися в цих батчах, ми одразу в нашому описі побачимо. Тут кислотність соковита, яскрава, комплексна, а тут кислотність проста, пласка, некомплексна. І відповідно ми одразу зможемо порівняти наші описи і побачити, в якому з батчів краще показники. Круто. Я пропоную перейти до практичної частини нашої зустрічі. Так як часу на оцінку не так багато, а записати потрібно багато інформації, тому попередньо я деякі підсказочки собі одразу вже записую, щоб не витрачати час на їх запис під час дегустації. Наперед вже? Так. Навіть так. не... Наприклад, аромат. Ми оцінюємо сухий, вологий, і в сухому і вологому є різні дескриптори. Тому я одразу собі розписую і буду записувати дескриптори сухого і дескриптори вологого.
аромату. Баланс так само. Я пишу аромат, flavor, acidity і body. Да? Це саме з цих критеріїв він складається. І далі я буду собі вже писати опис, наскільки він збалансований, тобто, щоб не витрачати на це час. Так само кислотність. Кислотність в гарячому вигляді має одні показники характеристики, але коли вона вистигає, вона має трошки інші. Відповідно, я буду записувати декілька показників, і потім після оцінки мені буде зрозуміло, що на гарячій було, а що на холодній. Бали виставляються вже тільки після того, як ти оцінив абсолютно всі Описав. категорії, да, описав їх, зробив всі позначки, і тільки потім ти вже записуєш ось сюди бали, і потім рахуєш їх і конвертуєш в фінальний бал. На сертифікації, наприклад, в тебе є година на 6 зразків, по 5 чашок кожен, тобто 30 чашок тобі потрібно оцінити. І ти завжди маєш закладати, з мого досвіду, 15 хвилин на те, щоб перевірити всі позначки, всі записи, що були заповнені, і порахувати ті 6 Не зразків підвела кави. математика, так? Так, так. І на це мінімум 15 хвилин потрібно А бали закласти. просто сумуються, чи там є якась певна формула? Е, Ви бачите, щось множиться на щось? Ні, це дефекти. От так рахується, тобто кількість, сила дефекта, да, це сильний або не сильний, і на кількість чашок, в яких є дефекти. Да, відповідно, ти розумієш, скільки балів потім тобі віднімати від фінального. Є деякі категорії, да, наприклад, аромат, кислотність і тіло, які складаються з двох видів шкали. Вертикальна і горизонтальна. Вертикальна – це завжди шкала інтенсивності, горизонтальна – це шкала якості. Звісно, ми спочатку робимо відмітку про інтенсивність, потім оцінюємо показники якості і виставляємо ось тут вже оцінку з урахуванням і інтенсивності, і якісних показників. Ми підготували по 5 зразків кожної з нашої кави і накрили спеціальними такими кришечками. Скажи, Саш, в яких випадках користуються цими? Взагалі, я рекомендую накривати каву на будь-якому капінгу, але за стандартами СК там рекомендується, якщо з моменту того, як ви змололи каву і будете її заливати, проходить більше 15 хвилин, обов'язково потрібно накривати її кришками. Це щоб ароматика, да? Так, щоб аромат не вивітрювався. Але я завжди накриваю на всіх капінгах, тому я знаю точно, що він буде насичений. Гірше точно не буде. Так. І ще, коли ми ставили чашки, Саша каже, що є спеціальна певна форма, як їх виставляти. От в формі кілець Олімпіади. І якось навіть рахується, так? Так, я б назвав це в формі літери М. Так, ось. І так само вони рахуються. Так як ми рахуємо завжди зліва направо. Отже, перша чашка, друга, третя, четверта і п'ята. Для чого це потрібно цього притримуватися? Тут є окремі критерії оцінки: однорідність, чистота чашки і солодкість. І також дефекти. І якщо ми знайшли дефект в якійсь чашці, то ми маємо вказати, що це за чашка. Да, чашка номер 3, наприклад. Відповідно, це буде ось ця чашка. 1, 2, 3. І ми собі робимо дефект показується помітку. який? Так, взагалі звинуватити каву в дефекті – це як звинуватити людину в вбивстві. Ти маєш мати 100% докази, що він тут є. І ти маєш казати, що це за дефект. Ти не можеш сказати, там щось з нею не так, або вказати якийсь, наприклад, якщо ти скажеш, там смак дерева. Це не є дефектом. Це в флейворі, да, ти зменшиш бали за те, що там є, наприклад, дескриптор дерева. Але всього існує там певна кількість дефектів конкретних, які ти, якщо відчув, маєш сказати, що саме ось цей конкретний дефект знаходиться в цій чашці.
Почнемо Поки тоді? гріються чайники, можна Да. вже оцінювати аромати. Перший критерій, який ми оцінюємо, це аромат. Аромат оцінюється 2 рази. Це в сухому вигляді і у вологому. Що таке сухий вигляд? Сухий вигляд – це просто мелена кава, а вологий – це коли ми її залили водою, з'являється на поверхні скоринка, і ми нюхаємо аромат ось цієї вологої А скоринки. в момент, коли цю кірку ламають, щось оцінюється? Ми можемо оцінити аромат, але для мене це не принциповий показник. Нічого нового під скоринкою не з'явиться. Тобто там якась полуниця або виноград не вилізе. Під скоринкою пахне так само, як на її поверхні. Єдина різниця – це інтенсивність. Це як з кастрюлі зняти кришку і одразу, Може носа аж парити. Так. Тому... Тому... Це я ніколи під шкоринкою не нюхаю. Але просто буде висока інтенсивність. Якщо у вас складності з тим, щоб оцінити, відчути аромат скоринки, то тоді можете ламати, нюхати. Коли ми нюхаємо каву, ми не беремо чашки в руки, ми нахиляємося саме до чашок. Покажи. Ну і робимо це в тій самій послідовності, як я казав. Отже, коли я оцінюю аромат, ми обов'язково маємо собі візуалізувати Coffee Flavor Wheel, колесо смаків та ароматів, і відштовхуватися від внутрішнього кільця до зовнішнього напрямку. Відповідно, ми нюхаємо, ми маємо для себе з'ясувати, це позитивний аромат чи негативний. У внутрішньому кільці є 9 категорій, 5 з них мають позитивні характеристики і 4 негативні. Відповідно, коли ми з'ясували, пахне добре чи недобре, ми одразу розділили, тобто позбавилися або 4, або 5. Ця кава пахне добре, тому ми залишаємо 5 категорій. Далі, якщо подивитися, ці категорії можна розділити на ензимну частину, це фруктовий і квітковий аромат, і на карамелізацію, це солодощі, какао-горіхи і прянощі. Відповідно, дуже легко розібрати, вона має якісь фруктові складові, чи вона більше до шоколаду і випічки. Ця кава має фруктові показники, відповідно, і досить солодкий смак, тому я собі можу зробити помітку, що кава має вище середню інтенсивність аромату, солодка, фруктова група. Я відчув там дескриптори також меду, карамелі, і стиглих фруктів. Це те саме в описі указуєш. Так. А на фоні цього потім буде оцінка. Так, відповідно, потім ми ще оцінимо аромат вологої кави, і я вже тоді перечитаю все, що я написав, і на основі цього зроблю собі, виставлю оціночку. Про другий зразок? Другий зразок, у нього інтенсивність аромату трошечки менша, він також солодкий, але ця кава більш квіткова. Перше, що ти відчуваєш, це квіти, це чай. До речі, в колесі смаків ароматів чай знаходиться в категорії квіти. Тому якщо ви пишете, відчуваєте чай, можна сказати, що це квіткова кава. І також тут є ноти абрикосу. Я думаю, ви здогадалися, що це за кава, яку каву ми капаємо вже за ароматом. З якої країни? Ми ж обговорювали. Так. Далі заливаємо каву і будемо оцінювати пізніше. Можна заливати. Так, можна залити і У нас є оцінити. один чайник Bonavita, то його не вистачить на 10 чашок. І є здоровий чайник, його в принципі Одночасно заливати. Ні, одночасно не потрібно. Потрібно, коли ми заливаємо каву, ми Точно маємо так це же робити оцінювати. послідовно, так, зліва направо. І причому чашки заливаються так само в тій послідовності, про яку я казав. Залєш? Так, Продемонструєш? можна, да. Порада. Намагайтеся заливати так, щоб час заливу чашки був такий самий, як час, який ви витрачаєте на те, щоб зламати скоринку.
Я спочатку лью відносно з великої висоти, але закінчую трошки нижче для того, щоб проконтролювати і чашка не перелилася. Важливо змочити всю каву водою. Щоб не було сухих таких острівців, так? Да, ніяких комочків. Тепер можна оцінювати одразу аромат скоринки. В цій чашці інтенсивність не змінилася, мені здається, вона так і залишилася вище середнього. Дуже сильно відчувається солодкість цієї кави. Карамельність навіть, так? Да, вона нагадує якісь солодощі, молочний шоколад, карамель. Тобто дуже-дуже солодка. От. На рахунок другого зразку. В нього інтенсивність трошечки збільшилася, стала трошки вищою. По ароматиці вона так само, в принципі, не змінилася, залишилася в діапазоні цієї квітковості і фруктових відтінків. Так. Насправді, якщо є якийсь негативний дескриптор в сухому ароматі, відповідно, ви будете відчувати його і у вологому. Можливо, навіть трошечки підсилений. Так, можливо. Але суттєво відрізнятися сухий аромат від вологого також не буде. Намагайтеся завжди робити це однаково. Тобто, якщо ви витрачаєте робите 3 руха, то завжди їх повторюйте, не робіть більше. Навіть я скажу, що по оцій пінці можна судити про якусь ступінь, знаєш, глибини обсмажки. Глибини обсмажки. Тут, не нюхаючи каву, можна сказати, що вона більш солодка і карамельна, а така більш ягідна по кольору, інтенсивності забарвлення пінки. Так, тут трохи темніше. Чи є що розповісти? Ні, я можу. Щось рутина якась. До речі, стосовно кольору, в оціночному листі є така категорія, як рівень обсмажки кави. Це не йде в оцінку, тобто не враховується цей показник в підрахунку балів. Але для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб ви порівняли всі зразки, які стоять на столі між собою, і якщо якийсь зразок, на вашу думку, відрізняється візуально, може темніший або світліший, то ми просто вказуємо це в цій категорії. Можливо, потрібно буде потім просто пересмажити каву і відкапати її ще раз. Бувають такі випадки, коли кава занадто темна. В такому випадку потрібно орієнтуватися на найкращу чашку, якщо вона там є. Але все ж таки... Якщо вона там є. Але в будь-якому випадку ми маємо дивитися скрізь обсмажку, тому що ми оцінюємо не обсмажку кави, а оцінюємо якість самого продукту. Зараз 9 хвилина, і я так розумію, що можна вже Так, в принципі, можемо починати із 8 хвилини, але кава може бути дуже гарячою, тому залежить від тих обставин, де ви це робите. Якщо в приміщенні не холодно, тому краще розпочати з 9 хвилини. Або, я так розумію, що від особистих якихось навиків куштувати щось гаряче, можна опекти просто рецептори і потім вже... Ніяких так. Взагалі, я рекомендую, якщо ви робите перший ковток, першу ложку набираєте, обов'язково беріть її неповну і подуйте на неї добре, а потім вже куштуйте. Тому що одна ложка перша може зіпсувати абсолютно весь капінг.
першу чергу ми оцінюємо букет і післясмак. Ну, це досить нескладно робити, тому що ми зосереджуємося на оцінці смаку. Поки ми там подумали, що ми відчуваємо, записали, одразу у нас вже ми можемо далі приступити до оцінки після смаку, наскільки він чи залишився він, чи не залишився у нас у роті. А стосовно букету, ну, все просто. Ми беремо за основу це Coffee Flavor Wheel і рухаємося від внутрішнього колеса до зовнішнього. Стосовно цієї кави, вона має досить солодкий смак, шоколад, какао, шоколадне печиво, сухофрукти і родзинки. Чорний чай ще є. Післясмак досить довготривалий, але тактильно є трошки такої, наче плівочки у роті, якої залишається Жирної, да, на такої? ньобі. Так, так. От. В принципі, це характерно для кави натуральної обробки, тому що мита вона має більш чистіший смак і післясмак відповідно. От. Але тобто, довготривалий, єдине от, тактильно є ось ця плівочка. Нагадаю, знаєш, Ліптон Forest Fruit в пірамідках. Такий легкий чайок із фруктовими такими нотками лісових ягід. Ягід. І куди ти нас поведеш? Хвилинка плоского гумору. Я не Дуже понял. тонко нарізав. В цьому раунді ми оцінили, в цьому заході ми оцінили букет і післясмак. Відповідно, зробили записи собі по першій, по другій каві. Друга кава, вона так само залишилася квітковою, з відтінками чаю і абрикосу. В післясмаку я відчув білий персик. Післясмак короткої тривалості, але досить чистий. От. Без жирової прослойки. Так. Наступне, що ми будемо оцінювати на наступному колі, це кислотність. Так. Що починається оцінка кислотності? З інтенсивності. Ми одразу перше маємо записати, наскільки інтенсивна кислотність в цій каві. Інтенсивність і якість кислотності. В якості мається на увазі, який характер має ця кислотність. На сертифікації Q є один такий дуже цікавий тест. Потрібно, ми спочатку калібруємося на різних кислотах, тобто береться якась нейтральна кава і туди додаються окремо органічні кислоти. Ми куштуємо спочатку кислоти в чистому вигляді, потім у каві і робимо собі записи, як змінюється кислотність з кожною окремою кислотою. Що мається на увазі, на що треба звернути увагу? Я звертаю завжди увагу на те, як відчувається ця кислотність, на її інтенсивність відчуття. Не те, наскільки вона там висока, максимальний її рівень, а те, як вона відчувається. Тому що, наприклад, лимонна кислота, вона досить швидко відчувається, але так само досить швидко і зникає. Наприклад, інша кислота, яблучна, вона більш комплексна і вона починає сприйматися не так яскраво, да? Тобто вона сприймається яскраво, але інтенсивність йде поступове збільшення, і потім вона виходить на вищий середній показник, який триває навіть у післясмаку, тобто ми відчуваємо цю кислотність. І от кожна кислотність, вона має свої характеристики. Тип кислоти спочатку. Так. Спочатку, ти розумієш тип кислотності. Але, звісно, ми маємо розуміти, що комбінація цих кислот, вона дає ще більш кращий результат. Тому Q-грейдери навіть можуть вказувати характер кислотності, записують, що це молочна кислота, або лимонна, або яблучна і оцтова, і так далі, і так далі. Для тих, хто думає, що це неможливо робити, насправді можливо, тому що я повторюю, що є такий
екзамен, де в червоній кімнаті в тебе стоїть 4 чашки, і 2 з них з кислотами, 2 чисті. Ти маєш ідентифікувати, в яких чашках є кислота, і окрім цього ще вказати характер цієї кислотності. От. Якщо ти цей екзамен не здав, ти не став ківгрейдером. Отже, з'ясувати інтенсивність і потім з'ясовувати вже показники якості. Так. Але кислотність краще за все оцінювати на 2 етапах. І потім до неї повернутися і оцінити, як вона змінила себе на протязі вистигання. По кислотності досить якісні, незважаючи на те, що це кава натурального методу обробки, інтенсивність кислотності вище середнього. Друга кава у нас мита. Вони мають по інтенсивності, мені здається, однакові показники. Єдине, що в другій каві трошечки більше соковитості в самій кислотності. Тобто вона більше до фруктової частини. Але я б поставив би їм однакові, міг би поставити однакові оцінки. Серед всіх чашок, наприклад, кожної кави, було таке, що якась одна чашка відрізняється від останніх 4. Тобто там наявністю дефекту чи ще якогось там. Зараз чи. Взагалі, от на тих етапах, що ми нюхали, там щось куштували, оцінювали. Я скажу так, запам'ятайте, не шукайте дефекти в каві. Кавінг потрібен для того, щоб побачити найкраще в ній. Тому не шукайте дефекти. Якщо він є, він сам обов'язково про себе скаже, так і вилізе. Грейдинг для оптимістів. Ні, насправді наша задача – це представити каву з найкращої сторони, і побачити все найкраще. Не завалити, а підчеркнути її. Так. Це як коли ти знайомишся з людиною, ти ж не намагаєшся одразу знайти в ній якісь там проблеми, що в ній не так. Ти бачиш лише найкраще. Потім вже з'являються якісь косяки. Але якщо є дефект, я пам'ятаю, казав, що дефект – це досить таке серйозне звинувачення, то відповідно ти навіть вже на етапі сухого аромату вже зрозумієш, в якій чашці він є, зробиш собі відмітку. І, якщо я знаходжу дефект в чашці якийсь, я просто цю чашку навіть можу не капати, пропускати її, і повернутися до неї тільки після того, як відкаплю вже Але всю потім каву. просто відмінусувати цей дефект. Так, звісно. Просто інколи бувають такі сильні дефекти, що після того, як ти скуштував цю чашку, тобі потрібно піти полоскати рот, помити ложку, чашку, в яку ти там спльовуєш, замінити. Тобто це забирає зайвий час, який ти витрачаєш на оцінку кави. Так. Тому краще повертатися до дефектів вже в кінці. Вони нікуди не дінуться, так само на вистиганні. Тобто низька температура ніяк їх не замаскує. Далі тіло, так? Так, наступне тіло. І тут, до речі, якщо ви звернули увагу, ми постійно сьорбали, а при оцінці тіла цього робити не потрібно. Потрібно набрати, навпаки, у нас кава вже досить вистигла, тому набираємо максимальну ложку, наскільки це можливо, і просто переносимо рідину до рота, затримуємо в роті і починаємо її катати з однієї щоки на іншу між піднебінням і язиком. Розтираємо. Тобто ми намагаємося її потрогати, щоб оцінити тактильні характеристики. За тактильність у нас відповідає шкіра, але ми не можемо просто пальця засунути в каву і зрозуміти, наскільки вона гладка і щільна. Тому ми робимо це за допомогою язика і піднебіння. Крім того, що оцінити, наскільки воно щільне чи легке, як ще можна описати тіло? Тіло оцінюється також по інтенсивності, це перше, тобто наскільки воно щільне, там густе або водянисте. І другий показник – це показник якісної текстура. Це те, наскільки кава гладка або шершава. Хтось каже, що кава може бути шершава.
Ну, мається на увазі відчуття, тактильні відчуття, які викликає, наприклад, міцний чорний чай або сухе вино. Так, чому воно називається сухе? Тому що воно викликає таке Сухіше, відчуття да? сухості у роті. Відповідно, кава так само може бути. Але ось цей діапазон від гладкого до сухого, там є ще проміжок. Тіло може бути таким велюровим. Оксамитовим. Так, оксамитовим. Тобто воно не буде гладким, наприклад, як вершки або масло, але воно не буде шершавим, як, наприклад, там сухе вино або хурма. Тобто десь знаходитися посередині. Це також непогано. Звісно, цінується високо кава, яка має щільне, там, гладке тіло. Але ми маємо розуміти, що, наприклад, кава митої обробки, для неї характерне там, середнє тіло за рахунок методу обробки. Натуральна кава у порівнянні буде більш щільнішою. Тому, коли каву оцінюють Q-грейдери, обробки завжди розділяються. Тобто натуральні обробки капляться на окремому столі, і миті, ну, наприклад, ось ця кава потрапляє в категорію Африка. Да? Там тільки африканська кава митої обробки. Для того, щоб ти міг більш об'єктивніше порівнювати каву між собою. Звісно, що якщо ми будемо тут порівнювати, тут суттєва різниця в тілі. Але для митої обробки це нормально. От. Тут досить щільне тіло, щільність вище середнього, гладке. І на вистиганні, до речі, ось цей післясмак, мені здається, став кращий. Він, зникла ось ця плівочка, стало краще набагато. Тут тіло середнє, трошки нижче навіть, можливо, середнього, але досить гладке. По гладкості дуже гладеньке. Я б поставив їм однакові оцінки, але, звісно, враховуючи те, що це окремі обробки. Якби це були кави однакової обробки, звісно, тут була б вища оцінка за рахунок того, що щільність. Ми робимо скидку на те, вища. що тут якби, нам допомагає обробка. Далі однорідність. Далі, насправді, баланс. Угу. Оцінюється. Взагалі, що таке баланс? Баланс це критерій, який складається з 4 показників. Я завжди розповідаю історію про стілець. Уявляємо собі стілець, в якого є 4 ніжки, і кожна ніжка відповідає за певну характеристику. В принципі, за ті характеристики, які ми оцінили до цього. Це аромат, це флейвор, це кислотність і тіло. Ось так. От. Відповідно, ми звертаємося до нашого листа, ми куштуємо каву ще раз на вистиганні, останній, там, на майже останньому заході. І оцінюємо, чи не випирає якийсь з ось цих 4 показників, чи не тягне він ковдру на себе. І дивимося, які оцінки, який опис має кожен з них. Відповідно, на основі цього ми вже там робимо оцінку за баланс. Якщо якийсь показник буде домінувати, наприклад, там на вистиганні кава стає більш кислотнішою, це все рівно, що взяти і нашому стільцю наростити там ще 10 см до однієї ніжки. На такому стільці буде не зовсім зручно сидіти. Тому, відповідно, баланс – те, наскільки зручний стілець у нас є по факту. Якщо якісь критерії, наприклад, навпаки зменшуються, якщо кислотність, наприклад, вона стає нижчою на вистиганні, там зникає, це все рівно, що відрізати від ніжки 10 см. На такому стільці також буде не зовсім зручно сидіти. Бувають такі випадки, що, наприклад, всі показники однакові, але їх там інтенсивність, їх якість, вона невисока. Це переважно з Бразилією така історія. Тобто, якщо в нас кислотність невисока, тіло там, нижче середнього, простий флейвор, ми не можемо поставити, але всі показники,
в рівних умовах, то ми не можемо поставити високу оцінку за баланс, тому що у нас виходить така табуреточка низька, відповідно, ми не можемо її там нагородити високим балом. От. Отже, робимо там останній захід і оцінюємо ось ці показники. Ну, тут потрібно записати обов'язково, чи всі показники в нас збалансовані, чи не випирає якийсь з показників. Ну, відповідно, далі ми вже будемо виставляти бали на основі тих записів, які ми зробили, які ми маємо. Як можна вказати, що щось не так, що щось... Дуже просто. Ти, наприклад, куштуєш каву, і вона на вистиганні стала досить кислотною. Ти пишеш, що кислотність збільшилася. Ну, я використовую певні позначки. У мене вже прописані ось ці 4 критерії абревіатурами. І якщо з показником все ок, я просто ставлю плюсик. Якщо з показником є якийсь негаразд, тобто він став більше або менше, я просто роблю це стрілочкою вгору або вниз. Якщо незначно, то типу просто під кутом. От. Ну, у мене є там певна система знаків, які полегшують мені заповнення листа, але потім я можу розшифрувати в більш детальну інформацію. Це для того, щоб зекономити певний час. Після того, як ми все це оцінили, вже в останню, коли кава вже холодна, можна сказати, тоді ми оцінюємо такі критерії, як однорідність, чистота і солодкість. Ці критерії оцінюються просто «да» або «ні». Тобто, чи є той критерій, який вказаний, чи ні. Якщо однорідність, то питання в тому, чи однорідні всі ці 5 чашок. Чи якась чашка, можливо, відрізняється за смаком. Ну, з цими чашками проблем немає, з цими також. Тому тут одразу ми можемо навіть записати бал. Якщо з чашкою проблема, мінус 2 бали. Скільки балів ти записав? 10. 10 – це коли питань немає, так? Да. Якщо немає питань, 10 балів. Якщо А просто тобі дивишся, здається, що що... Тут немає такого 10 Ні, балів. це не враховується. Це нюанс. Да. Тут ці бали, вони стосуються тільки горизонтальної шкали. Ага. Чистота чашки також. Якщо там немає якихось критеріїв, які заважають вам оцінювати інші показники, то значить чашка чиста. Ну, тут також я не знайшов нічого, тому 10 балів. Солодкість. Тут питання не в тому, наскільки вона солодка, а тут питання в тому, взагалі, чи є солодкість в цій чашці, чи немає. Тобто все досить просто. Є солодкість? Окей, все, 10 балів. Тут всі чашки солодкі, тому, в принципі, за ці категорії в нас кава отримує одразу 30 балів. Ну, з тією чашкою так само. Я не знайшов, ви як погоджуєтесь? Так. Тобто ніяких Ну, проблем. як ти казав, що солодкість, в принципі, ми не оцінюємо її інтенсивність. Да, ми не оцінюємо Ми говоримо, якщо вона є. Для митої кави солодкість така, як потрібно. Для натуральної солодкість така теж, як потрібно. Їх порівняти не можна, бо це різні категорії. Да. Загальне враження тут наступна справа. Коли ми виставляємо загальне враження, воно виставляється тільки після того, як ми виставимо оцінки за попередні критерії. Наприклад, якщо ми поставили загальне враження, це, мовно, середній бал за ті оцінки, які ми оцінили попередньо. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас там середній бал 8, за аромат, за букет, післясмак, там, кислотність, тіло там, 8, 8,25, 7,75, ось в цьому діапазоні, то середній бал, можна сказати, 8. Відповідно, загальне має бути 8 плюс-мінус 0,25. Тобто ми від себе можемо додати або забрати у кави ось цю четверть бала. Але не більше. Не може бути такого, що у нас кава там 8-8-8, але, це анаеробна кава, я не люблю анаеробку, тому 6. Загальне враження там. Тобто ми не оцінюємо каву з точки зору своїх якихось власних вподобань. Ми оцінюємо каву відповідно до стандартів і критеріїв якості спешлті кави. Якщо є дефект, ми маємо вказати
по-перше, я повторюю, вказати, який саме дефект. По-друге, дефект може відчуватися або сильно, да, чіткий дефект, або, ну, так ми називаємо пляма, тобто нагадувати про себе. В чому різниця? Ну, умовно, наприклад, є такий дефект, як фенол. Для цього дефекту характерна дескриптори медицини. Да? Тобто це може бути там якийсь пеніцилін, йод і так далі. І от, відповідно, якщо ми відчуваємо в каві якийсь смак йоду десь там, у післясмаку, да, тобто цей смак, цей смак йоду, він не заважає нам оцінювати інші критерії. І ми можемо оцінити там солодкість. Тоді пляма, вона оцінюється в 2 бали, які потім віднімуться від загального результату. Якщо в нас смак йоду такий сильний, що ми не можемо оцінювати інші критерії, а так само і солодкість, да, ми не можемо оцінити через те, що цей смак забирає на себе всю увагу. Якраз тоді, коли треба ту чашку відставити. Прям. Ну, ні, отут, до речі, якщо ми робимо це в компанії з кимось, то ми взагалі на це не маємо звертати увагу і навіть не маємо ніяким там своїм виглядом показувати, що там так, а в цій чашці щось негативне, і тим паче озвучувати. До речі, коли ви робите капінг, ви маєте робити це в повній тиші, але потім, звісно, що колективно оцінити ті записи, які ви зробили. Тому, знову ж таки, наголошую на те, що важливо записувати якомога більше інформації про каву, щоб потім на обговоренні ви змогли якомога більше сказати. От. Відповідно, якщо є дефект, з'ясовується це пляма або чіткий дефект, і далі кількість чашок, в яких знаходиться цей дефект. Якщо, наприклад, одна чашка з сильним дефектом, це 4 бали, і потім ці бали за дефекти, вони віднімаються від оцінки, яка у нас вийшла в результаті там, Тобто, якщо підрахунку. 2 чашки з сильним дефектом, буде 8 балів відніматися. Так. 8 балів. Ну, дефектів ми тут не відчули. Ні плям, ні дефектів. Ні, дефектів не було. І далі підраховуються бали. Але зараз потрібно, я зроблю фінальні записи. І для того, щоб підрахувати ось ці бали, да, тобто ось цей бал, нам не потрібен калькулятор. Як рахують Q-грейдер? Все дуже просто. У нас є ось 3 критерії по 10 балів, це 30. Далі в нас лишається ще 7 критеріїв. Да? В нас ми можемо побачити, що середній бал це 8, десь 8,25 ось є, да? Але найчастіше спостерігається оцінка 8. 8 середній бал, 7 категорій це 56. Так? Відповідно, далі ми просто дивимося, де в нас більше, і до 56 додаємо ось цю різницю. 86,25, 86,5, 56,75. Да? Вийшло у нас 56,75. Плюс 30, 86,75. І ось записуємо сюди цей бал. Далі, якщо є дефекти, вони записуються сюди, і потім віднімаються від ось цього, і фінальний бал вже дублюється ось цю частину. Тут так само, у нас, в принципі, тут 3 десятки, тому це буде 30 плюс середній бал 8, да, десь менше, десь більше, тому це також буде 56. Тут 56,25, 56,5, 56,75. Тут мінус 25, 56,5. Відповідно, 30 плюс 56,5 дорівнює 86,5. І ось у нас вийшли такі бали. Тобто ці кави, які були на столі, вони набрали майже однакові бали з різницею там в 0,25. Для того, щоб навчитися оцінювати за листами
SCADA, з нескайпними протоколами і взагалі розвивати свої сенсорні навички, я рекомендую, звісно, прийти на курс сенсорики до нашої школи, де я детально розповім, навчу, ви відкалібруєтесь і зробите свої перші кроки на шляху до вміння оцінювати професійно каву за балами. Від себе хочу сказати, що школа, звичайно, вам покаже всі кроки, але результат залежить від вашої наполегливості. Тому не лінуйтеся, а максимально багато робіть капінгів і саме по листам. Тому що знання, які ви отримаєте в школі, якщо їх не підкріплюєте практикою, вони забуваються. І я по собі знаю, тобто я проходив там один раз теж навчання по листам, оцим правильно капати, але на моменті, коли ми починали обсмажку, дуже багато обсмажок, і там, в принципі, було питань до самих процесів, які проходять на періоді обсмажки кави, і там просто вже не до листів було, а хотілося максимально розібратися, як її смажити, а не там, що вийшло з того. І ми не капали по листам, через рік я вже просто не міг навіть згадати, як воно правильно робиться. Хоча я на момент проходження курсу знав. Це не про наш курс. Це взагалі був онлайн. Я дуже радий і горжусь тим, що у нас в Україні є школа, де можна навчитися дуже багатьом напрямків в кавовій індустрії. І напевно, я не знаю точно чи ні, напевно, найбільше різних курсів, Саша, ти викладаєш в школі. Ну так. Мабуть, такий самий багатопрофільний тренер, так? Ну так. Я, окрім кібрейдінга, АСТ-тренер за декількома напрямками, в частності сенсорики. Але... До речі, 18 серпня у вас буде курс по сенсориці, так? Так, найближчий курс буде 18 серпня, тому чекаю всіх охочих. Реєструйтеся за посиланнями в коментарях чи в описі відео. Да, в описі відео. Якщо є якісь запитання до капінгу, до того, що ми сьогодні розказали, можливо, щось ми пропустили, можливо, щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Ми, користуючись тим, що маємо змогу спілкуватися з Сашею напряму, є блати. Ми обов'язково дамо відповідь на всі ці питання. Причому не своїм текстом, як ми собі вважаємо, а спитавши у Саші і отримуєте уточнюючі відповіді. Справді в школі, в чому перевага будь-якого практичного навчання між будь-якою теорією, це в тому, що ви калібруєтесь напряму, в нашому випадку з Q-грейдером, ST-тренером, ви калібруєтесь, і це будь-яке калібрування воно дає крок вперед, але за наглядом тренера. Все, Все. знято.